Мої друзі, жахливе ДТП, на щастя, не смертельно в Києві на Мінському проспекті по дорозі на Вишгород. Зіткнулося Volkswagen, фура Scania, ще дві автівки, одна навіть 500 метрів десь далі, другу бачите ось на задньому плані. Водій Volkswagen в дуже тяжкому стані, але на щастя живий, шпиталізований. Перша автівка, друзі, аж там стоїть трошки далі. Тут ще характерний вінок, бачите, на дорозі стоїть. І отак виглядає саме місце ДТП. Друзі, тяжке ДТП з потерпілим, бачите наслідки, повністю розбитий передок у Скані і далі знищений фактично повністю Volkswagen. Водій, на щастя, живий, в тяжкому стані. І на цій ділянці, друзі, ми бачимо, вже є вінки, на жаль, тому, будь ласка, будьте обережні, дорога помилок, тим більше на швидкості, не вибачає. Друзі, бачили наслідки, не поспішайте, бо опинитесь в наших репортажах.